завжди можна почути українську музику. Згадаємо, що на першому конкурсі імені Миколи Лисенка, де Людмила Марцевич стала лауреатом, журі були відомі українські композитори Федір Надененко, Георгій Майборода, Андрій Штогаренко, а Левко Ревуцький вручав диплом лауреата учениці 10 класу школи імені Петра Столярського Людмилі Марцевич. Композиторська спільнота варто віддати належне тому поколінню розумних, освічених